Озброєні російські військові напали на беззброєних цивільних на сході Криму. Це сталося на мисі Опук неподалік Керчі. 3 родини відпочивальників приїхали на місцевий пляж, розташований між заповідником і військовим полігоном. Люди помітили, що за ними пильнують 3 підозрілих на цивільній автівці. Група відпочивальників пішла з ліхтариками, аби переконати, що невідомі не загрожують ані їм, ані дітям. Але ті почали плутатись і врешті схопилися за зброю. Я подхожу к этому мужчине и говорю: здравствуйте, а вы откуда? На что он мне грубо ответил: ты кто такая и что ты у меня спрашиваешь? И двигается по направлению к пассажирскому сиденью машины с другой стороны от водителя. Я говорю: чего вы мне грубите? И тут начинается стрельба. Я не могу передать, что вообще здесь происходило. Тут просто реально террористы. Другий вихопив пістолет, а ще один бойовик дістав з машини автомат і спрямував на супутника Катерини, який мчав на порятунок. На благання жінки не вбивати, бо вони цивільні, окупанти лише приставили автомат до її лоба. Але наступної миті дісталося і чоловікові. Автоматчик разворачивается в другую сторону, я по инерции от страха начинаю бежать по склону, просто здесь нет спуска, тут просто просто гора, с которой я катилась в своей простыне. И слышу, что мой муж говорит: пожалуйста, не стреляйте, у нас погиб сын ВСВО. Мы просто мирные люди. И тут я слышу, помимо тех выстрелов, которые там грохочут, так как это находилось ближе ко мне, выстрел и крик моего, просто рев моего мужа. Перелякані похапали дітей та речі і побігли берегом, збираючи інших відпочивальників. Важко пораненого чоловіка знайшли несвідомим у реанімації після 6-годинної операції. Связался со мной с телефона мужа какой-то человек и сказал, что это оказались военные, хотя они были не в военной форме. Они разговаривали грубо, мы были безоружные, и они открыли по нам стрельбу. Катерину запевнили, що винних буцімто знайшли і ними займається військова прокуратура окупантів. Але це лише той випадок, що набув розголосу. Жителі Керчі часто відпочивали на опукських пляжах, але після початку повномасштабного вторгнення це майже неможливо. Уздовж дороги чатують військові, а довкола постійні навчання окупаційних десантників і морської піхоти та злагодження примусово мобілізованих. Тому заповідна місцина перетворилася на зону терору та підготовки до війни. Туристичний безвіз по-авторитарному. В окупованому Криму очікуватимуть на гостей з Ірану та Китаю. На тлі ізоляції цивілізованим світом російське Міністерство економічного розвитку домовилося дослівно про обмін групами туристів. Це дозволять лише кільком обраним туристичним агенціям, перелік яких узгодять іранський, китайський та російські уряди. Окупанти очікують на перші групи узгоджених інтуристів уже днями. Машину-потопельницю витягали на набережну окупованої Керчі. Про постраждалих не йдеться, бо авто просто почало котитися задом, поки не пірнуло у море. Діставати спершу намагалися тросом, але марно. Тоді взялися витягати краном. Тіло потопельника прибило до скель у Севастополі. Його без ознак життя обличчям донизу виявили місцеві жителі. Одразу повідомили до окупаційного МНС і поліції. Але у відповідь почули, що небіжчика витягнути неможливо через шторм і незручне урвище. Ще далі пішла окупаційна влада Севастополя в обережності своїх формулювань, назвавши потопельника невідомим об'єктом, схожим на труп.
Не знає, що робити, рушай хресною ходою. У Севастополі, схоже, вирішили освятити рештки Чорноморського флоту. Хлопчину з хоругвою посадили на вітрильний катамаран, яким кермував російський піп з мощами. Разом вони вирушили до мису Фіолент, присвятивши це Дню хрещення Русі, до якої не мають жодного стосунку. Сліди масштабної пожежі після вибухів на аеродромі у Веселому Джанкойського району зафіксували супутники Planet Labs. Базу окупантів вразили в понеділок. Окупаційна влада заявляла про атаку 17 безпілотників, але при цьому запевняли, що усі цілі знищені на підльоті. Тоді ж оголосили евакуацію в радіусі 5 кілометрів через детонацію боєприпасів. Цікаво, що випалені ділянки за спостереженнями осінт-розвідників помічені на тих місцях, де в листопаді минулого року почалися будівельні роботи. Від ударів морських і повітряних дронів, а також невідомої сили постраждали аеродроми, зокрема в Новофедорівці, склади з боєприпасами, нафтобази, розташування окупантів, а також місця базування Чорноморського флоту і, звісно, важливі логістичні артерії, як то Керченський міст. Останнім часом влучних ударів по чутливим місцям росіян у Криму більшає. Лише упродовж тижня зафіксовано 5 влучань, а слідкувати за випаленням ворожих тилів, яке за розташуванням окупантів, можна на інтерактивній мапі, доступній за QR-кодом на екрані. Росія намагається експортувати зерно через Катар і Туреччину. Хоче набити кишені, отримуючи вигоду з вищих цін, спровокованих її ж діями. Про це заявив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба в етері телеканалу «Франс-24». За його словами, Москва намагається вдовольнити африканський ринок, який отримував раніше українське зерно. За ці кошти окупанти й надалі фінансуватимуть війну проти України, додав шеф дипломатії. Я вважаю, що для будь-якої країни буде ганебно брати участь у такій домовленості, на яку Росія йде внаслідок порушення власних міжнародних зобов'язань. Знищення портів суверенної країни та шантажу всього світу цінами на продовольство та голодом. Ми спілкуємося з цього приводу з усіма сторонами, крім Росії, і вони розуміють нюанси і складність цього питання. Дмитро Кулеба уточнив, що частина зерна, яким торгує Росія, вкрадена на окупованому півдні України. Від початку окупації частин Херсонської та Запорізької областей росіяни відбирають у місцевих врожаї і вивозять до портів окупованого Криму, Керчі та Севастополя. Звідти, за даними розслідувачів, награбоване збіжжя незаконно вивозять, зокрема, на Близький Схід.